Ти в Україні? Продаж ігор в Steam – це дохід ФОПа, що все-таки роялті? Будемо розбиратися разом. ДПС України у своїй індивідуальній податковій консультації від 18 грудня 2023 року номер 4709 і ПК 99002400303 роз'яснила платнику, що кошти, які отримує ФОП від продажу ігор, що надходять від Steam, включаються до доходів ФОП та не є роялті. Відповідь Державної податкової служби України базувалася на аналізі конкретного договору, укладеного між ФОП та Valve, стосовно розміщення ігор на платформі Steam. Податківці вважають, що дохід у вигляді розподіленого скоригованого валового доходу від продажу ігор, який виплачується Steam на користь ФОП, у розумінні Податкового кодексу України не може вважатися роялті. Пам'ятай, що роялті не включається до доходу ФОП на єдиному податку відповідно статті 292 Податкового кодексу України. Також зверте увагу, що має індивідуальний характер консультації з податковою, тому у будь-якому випадку, щоб податкова індивідуальна консультація, розміщена на офіційному сайті податкової, поширювалася і на твій ФОП, то рекомендую звертатися до органів ДПС та отримувати власну консультацію. Відповідь податківців можна застосовувати потім для захисту своїх прав у разі виникнення спірних питань чи моментів між ними. Залишились питання? Диви закріплені відео чи шукай сайт IntroLegitimus від Маргарити Акуліної в Google і безкоштовно користуйся допомогою робота Нюші. Робот Нюша допоможе з усіма підводними каменями і деталями, як в Іспанії, так і в Україні. Знай свої права і вмій ними користуватись. Шановний, зачекайте, будь ласка. Ти у пошуках бухгалтерських, юридичних та перекладацьких послуг? Intereses Legitimus пропонує рішення в Іспанії і в Україні. Бухгалтерські послуги та фінансові рекомендації включають в себе спрощене оподаткування для ФОП, введення бухгалтерського обліку, податкове планування та оптимізація. Отримай пораду, коли вона потрібна, лише за 10 євро. Або, наприклад, юридичні послуги від 25 євро, включаючи допомогу в реєстрації бізнесу, юридичний супровід, написання та виправлення договорів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, включаючи реєстрацію торгової марки та патентів, підтримка у питаннях міграції та отримання громадянства в іноземних країнах. Або перекладацькі послуги від 25 євро, включаючи технічний переклад сайту та комерційний переклад документів європейськими мовами. Знай, Intereses Legitimus поруч, коли це важливо. Сила у простоті, без офісів, завжди на зв'язку. Ці важкі часи, ваша впевненість у завтрашньому дні починається сьогодні. З Intereses Legitimus. Залишились питання? Дивись закріплені відео. Ти шукав і чекав, як створити скаргу, діловий лист, заяву або контракт? Чи швидкі юридичні та фінансові поради? Чи письмові переклади, щоб донести свою думку іноземною мовою? За 2 хвилини лічені робот Нюша знає та може усе. Тепер проблема вирішується без заповнення купи дурних форм. Просто напиши Нюші, чого ти хочеш, і миттєво отримай відповідь. Спробуй сам. Шукай нас в Google під назвою Intereses Legitimus і будь у тренді. І заходь на головну сторінку сайту, тисни на робота. Нюша, привіт! А які мені потрібні документи для реєстрації бізнесу в Україні і Іспанії? Нюша, дякую, це неперевершена відповідь. Твої поради відповідають чинному законодавству Іспанії, ЄС та України. Будь ласка, переклади на ділову іспанську. Твої переклади ще не були такі чіткі та швидкі. Слухай, а я хочу тепер переклад з іспанської на ділову українську, а? Зможеш? Вуаля! Допоможи, будь ласка, скласти зразок скарги до ЖЕКу, щоб їх змусити цей ЖЕК відремонтувати пандус для людей з інвалідністю. Пандус розпався, а вони не хочуть працювати. Кажуть, що це не їх робота і в них немає грошей.
Розумієш, а я не можу увійти додому. Допиши, будь ласка, закон, який мене захищає. Дякую за грамотну скаргу. Піду її роздрукую і вирішу свою проблему. Дякую, ти найкращий, а її друг та радник. Я повернусь до тебе знов. Чекай мене, люблю тебе. Цікавишся фінансами, правом та бізнесом між Іспанією і Україною? Тоді запрошую тебе у телеграм-канал Legal Trends. Там ти знайдеш збірку перевірених рекомендацій, мої конспекти та щоденник експериментів. Це не просто місце для нотаток, але й простір для значущих публікацій у двох юрисдикціях Іспанії та України. Обов'язково перейдіть, не пошкодуєш, підписуйтесь на канал Legal Trends і побачимось в наступних публікаціях.